Вітаю вас. В ефірі проєкт «На часі». І сьогодні до нашої студії завітали голова політичної партії «Сила і честь» пан Ігор Петрович Смишко, а також Віген Володимирович Довмасян, очільник Вінницького осередку партії «Сила і честь». Панове, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. На початку розмови невеличкий, пропоную передивитися невеличкий відеофрагмент, буквально 30-40 секунд, і після того ми розпочнемо нашу бесіду. Прошу, увага на екран. Політична партія «Сила і честь» заснована у 2009 році. Вона згуртувала у своїх лавах свідомих консервативних демократів, які виступають за тверде і неухильне дотримання Конституції і законності. Це дає змогу тверезо оцінювати поточну економічну і політичну ситуацію в країні, давати професійну оцінку проявам внутрішньої і зовнішньої агресії. Своїм головним завданням у «Сила і честь» вважають забезпечити кожному українцю гарантоване державою право на гідне життя в незалежній і суверенній країні. Отож, Ігоре Петровичу, сьогодні Україну, на жаль, накриває криза за кризою, хвиля за хвилею. На додачу до пандемії, яка вже триває півтора року, навіть більше, є економічна, політична і інституційна криза. І кожна б'є в першу чергу по простих українцях, по бізнесу, ну і зрештою це все послаблює дуже сильно нашу державу. В чому ви вбачаєте першочергові причини цих проблем, які є? Дякую, прекрасне запитання. Першочергова проблема в тому, що в 91-му році, давайте відверто говорити, ті політичні еліти, які були в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, вони несподівано для себе отримали владу в найбільшій Європі, в найбагатшій в Європі і, в принципі, індустріально десяту європейську індустріальну державу в управлінні. Але вони абсолютно не уявляли, що будувати. Вони розуміли, що повернення до комунізму, до комуністичної теорії, яка, в принципі, виявилася нездатною забезпечити те, що вона проголошувала. Але ж, чи ви почнете будувати хату, якщо у вас нема архітектурного проєкту, а у вас тільки є креслення сараю? Тобто у нас не було жодної партії ідеологічної, яка б могла сформулювати архітектурний план побудови європейської демократії. Демократія, відразу вам скажу, що це не свадьба Малиновки, це не безпреділ. Демократія – це верховенство права, це диктатура закону одинаково для всіх і, в першу чергу, для можновладців. Це до певної міри не диктат чиновників, бюрократів при владі, а диктат прозорих, відкритих судів, в яких можна вирішити всі питання. Крім того, це більше половини населення повинно бути середній клас. Що таке середній клас? Це люди, які мають власність і мають такі статки, які дозволяють їм, от завтра ви не хочете працювати у свого роботодавця. По моральних, по відносинах ви не можете з ним працювати. Ви можете сказати, це добре, я півроку пошукаю роботу, для мене честь і гідність людська більша. І ви не думаєте, як накормити свою родину. У вас є певна власність, і у вас є заощадження, і ви отримуєте таку платню, яка вам дозволяє це зробити. Ви захищені економічно. Що таке середній клас в діючих демократіях на Заході? Бо тоді, в 91-му, ми всі хотіли відразу жити так, як на Заході. Моментально, в одну ніч. Але ж ми не розуміли, що, припустимо, проводячи приватизацію, потрібно, ну, принаймні, іти польським варіантом і створити реальними власниками діючих виробництв тих, хто там працював, а не створювати олігархів, які концентрували 90% в всіх багатств країни, а залишити залишки на весь народ збіднілий. Крім того, демократія – це перш за все, що ми зрозуміли, що таке середній клас. Середній клас в діючих західних демократіях – це не тільки середній і малий бізнес, середні і малі власники –
Це високооплачуємі військовослужбовці, службовці, лікарі, вчителі. Це пенсіонери, які відносяться до середнього класу. Вони здатні подорожувати по іншим країнах. У них є захищеність повна соціальна. Це в кінці кінців на сьогоднішній день половина активного, самого політично підкованого населення країни, який свідомо може при демократії обирати керманича в собі. Плана цього не було. Жодної політичної партії не було. І ми почали копіювати російську модель. Причому російську модель ми скопіювали навіть от посада президента і прем'єр-міністра. Дайте відповідь, хто у нас очільник виконавчої гілки влади. Президент має всі повноваження в руках, тому що в нього силові органи. А прем'єр має бюджет і має державну власність. Але президент абсолютно прозоро для суспільства може керувати їм. І кожний прем'єр починає свій політичний проєкт, як тільки його призначили. Він забуває про особисту відданість. Він починає свій політичний проєкт, який розриває країну зсередині. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, при якій кожний інший президент, вибачте, він ставав гірше попереднього. І іде в оцій олігархічно-клановій системі, яку ми скупували з російською, просто прикриття псевдодемократичними процедурами шоу на телебаченні, і йде катастрофічне пограбування природних ресурсів, знищення промисловості. Забули, що діючі європейські демократії, вони сповідують дуже простий принцип. Сила держави – це в його можливості мати великий експорт високотехнологічної продукції і захист свого ринку від продукції інших країн. Це піклування, першу чергу, про свого виробника, про те, щоб от забезпечити існування середнього класу. І от сталося те, що на сьогоднішній день у нас ми зайшли в саму критичну сферу популізму, де популісти, які знаходяться при владі, вони використовують абсолютно непрозоро ресурси держави, прикриваючись просто шоу на телебаченні. Подивіться закон про землю, який прийнятий, яким чином він залишить землю в руках українських громадян. Тарифи наші завищені в 5-10 разів. У нас до цього часу нема в Кабінеті міністрів за всі роки незалежності моніторингу, скільки ми вдобуваємо газу, нафти. Як ви можете планувати економіку, вона ж енергозатратна. Якщо ми не знаємо в Кабінеті міністрів, скільки у нас добувається, куди воно йде, ким воно добувається, а звідсіля фантастичні тарифи, які вбивають останнє в нас. Оці питання... Я думаю, що хтось обов'язково знає. Знаю тільки ті ділки, які зуміли непрозоро отримати контроль над корисними копалинами, особливо над енергетичними ресурсами. І вони абсолютно непрозоро це роблять в своїх власних інтересах. При тому, що, маленький приклад. Візьміть атомну енергетику. Атомна енергетика в нас, ми на першому місці в Європі фактично. Це саме дешева електроенергія. Найдешевше, так. Ми на сьогоднішній день зупиняємо свої енергоблоки, ми закупаємо атомну електроенергію з Білорусі. Причому ми кидаємо на призволяще населення нашої держави, яка вимушена покупати в рази завищену електроенергію, теплову. Треба розбиратися з електроенергією, яку ми сонячну зараз. Тарифи в нас ввели європейські. Але чи європейські в нас зарплати, чи європейські в нас пенсії, для того, щоб люди могли винести цей тягар. Оці проблеми призвели до того, що нема жодної партії в парламенті, яка б знала, які треба закони виконувати, яку модель економіку потрібно збудувати, яка політична відбудова європейської демократії, якщо ми хочемо жити так, як в Європі. Тому от я кадровий військовий, я ніколи не займався політикою, я ніколи не обирався до органів влади по списках якоїсь партії, чи мене не призначали по політичних квотах. Кадровий військовий до 2005 року. Я просто зрозумів, що якщо ми не створимо принаймні першу ідеологічну партію, засновану на ідеології неоконсерватизму, на завершення я хотів би сказати, що повинні українці зрозуміти, будь-який уряд, будь-яка партія, яка приходить до влади, її треба оцінювати по 5 маркерах. Якщо вони отримують владу, вони повинні звітувати по тим 5 маркерам кожний рік. Перше – культура, наука, освіта. Друге – система охорони здоров'я. Третє – економіка.
рівень економіки зростання високотехнологічного експорту і повне наповнення по можливості своїми національними товарами внутрішній ринок. Це армія. Армія, якщо ми не будемо мати армію, у нас не Міністерство внутрішніх справ, не правоохоронні органи повинні мати найбільший бюджет. У нас армія повинна бути основою, тим більше в країні, в якій з 17-го року вважались самі кращі професійні воїни в Європі, це наші козаки. Ми взагалі країна природних фермерів і природних воїнів. На кінець це екологія. І останній маркер – це демографія. Якщо по цим маркерам уряд не може за рік дати покращення, то він повинен дати пояснення, що він збирається робити, чому так сталося. Якщо народ сприймає це, можна карблан ждати, але не більше, якщо на рік. Якщо ні, звільніть місце для тих, хто знають, як це зробити. Одразу у нас є Віген Володимирович. Ви скільки ви вже років працюєте в медицині? Медицині більше 35 років. Більше 35 років. Тобто ви знаєте, можна сказати, все від і до. Ви чудово знаєте і стосовно бюджетних моментів, ви чудово знаєте і демографію, про яку говорив Ігор Петрович. Стосовно медицини, це здоров'я. В першу чергу, це здоров'я. Здоров'я нації – одне з головних, як щойно ви сказали, один з головних маркерів. Вігене Володимировичу, особливо ми почали, я беру зараз в лапки, ми почали особливо звертати увагу на медицину з моменту пандемії. У мене таке враження, що ми просто повернулися до медицини обличчям. Пішли фінанси. Як вони пішли? Це окреме питання, Ігор Петрович. Ну, вони пішли. Пішли фінанси, пішла увага, пішло соціальне розуміння, значимість медичного працівника, медицини в цілому, як один з базових, як щойно сказав Ігор Петрович, один з базових маркерів. Що ви можете сказати стосовно того, як зараз розвивається медицина і як ви це бачите, як ви це відчуваєте? Я вважаю, що здравоохранення УКРСР, скажімо так, Українська ССР, ще при Совєтському Союзі, була одна з самих мощних, сильних. Даже, можно сказать, занимала первое место, если не сравнить не Россию, а город Москву. Потому что в Москве именно были расположены все всесоюзные научные центры. Хирургии, там, терапии и все по всех направлениям, травматологии и так далее. Но то, что сейчас делается в медицине, особенно в украинской медицине, это просто, я не знаю, это страшно. Чем дальше, тем хуже. Если так дальше пойдет, я думаю, что на самом деле все, я не знаю, вообще людей не останется. Если в 90-х годах было в Украине 55 миллионов населения, на сегодняшний день потерять за четверть века треть населения, это мы умирающая нация, это страшно, это очень страшно. Что касается здравоохранения. Получается, что если вчера у нас были педиатры, были терапевты, сейчас это объединили так называемые семейные врачи. То есть получается, что утром пошли сдать анализы человек с открытым формой туберкулеза и мама с ребенком 7-дневным. Стоят в одну очередь, чтобы сдать анализы. Человек кашлял, и бедный ребенок, который здоровый, пришел сдать анализы, на ровном месте стал инвалидом на всю жизнь. Что касается здравоохранения, сегодня создали так называемую Национальную службу здравоохранения Украины. То есть получается, вся финансы здравоохранения аккумулированы, скажем так, в одних руках. Человек один сидит и думает, Харьков отправить сколько денег, Жменинской ЦРБ сколько денег, и, я не знаю, в Винницкой, скажем так, первой больнице сколько денег. Это неправильно. Если, например, врач, именно главный врач больницы или менеджер больницы, неопытный, в свое время не мог подать, скажем так, документы, правильно оформленные в этот центр, то они будут абсолютно без финансов. Дальше. Предположим, хотят заниматься больницы государственные, я говорю о коммунальных больницах, эндоскопии, заниматься там лапароскопической хирургией. Сейчас новые такие требования, что обязательно в отделении должен быть психиатр, парамедик, физиотерапевт, ну абсолютно непонятное. Если этих людей в команде нету, то центр здоровья им деньги не может выделять. И таким образом получается, что есть такие центры, целые огромные больницы, где сотни людей работают, и они остаются абсолютно без финансирования. Это просто уму непостижимо, можно сказать. Я считаю, что пока еще есть вот этот тот потенциал, который, конечно, тоже с каждым годом все уменьшается, потому что люди покидают страну, уезжают. Врач полторы ставки государственной больницы получает 8-9 тысяч гривен. То есть 10 дежурств
с тяжелейшим отделением, реанимацией, получать 9 тысяч гривен в месяц. Он переживает за эту ночь столько, этот врач, что у него медсестры высшей категории получают 5900 гривен в месяц. Я представитель частной медицины. Скажу так, что у меня санитарка получает больше, чем врач высшей категории два раза в государственной больнице. Скажем, ну, например, мы уже забыли, что даже взять и государственную больницу, тоже все и платное, потому что люди, когда обращаются, надо платить за пленку, за какие-то фонды и так далее. То есть мы немножко потеряли, скажем так, вот этот мораль человеческий или как, я не знаю. Ну, я вот как частный врач, я могу гордиться тем, что, ну, во-первых, там из 40 стран мира ко мне идут на лечение. Я популяризирую страну. Я ежегодно более 50 семей АТО оперирую бесплатно. Мне очень приятно, что мы делали такой серьезный проект с мэром города Винницы, с Сергеем Анатольевичем, чтобы всех детей города Винницы оперируют бесплатно. В Виннице 140 детей диагнозом детский церебральный паралич, 50% оплачиваю я, 50% оплачивает Винницкий местной, городской совет. То есть в этом плане, я считаю, это такой, мы делали такое серьезное благое дело. Это дуже серьезный социальный проект. Социальный проект. Дуже я серьезный. Очень благодарен мэру, что он меня поддержал. Ему уже человек 30 оперировал по этой программе. Еще один момент. Я хочу звернути увагу, Ігорю Петровичу, ви якось ви сформулювали три тези, основні, можливо, так, саме в тому інтерв'ю, яке я дивився. Існування в країні середнього класу, ви про це вже сказали. Чіткий розподіл функцій між трьома гілками влади, також ви сказали. І максимальна децентралізація. Децентралізація в першу чергу, крім інших основних питань, але в першу чергу децентралізація – це дати можливість місцевим громадам самостійно розпоряджатися певною кількістю тих грошей, тих фінансів, які є на цій території. Децентралізація. На вашу думку, ми кажемо, що децентралізація вже закінчилася. Вже вона завершилася. Ми так кажемо. Вона ще не починалася по рахунку. От стосовно, я от хочу провести паралель між тим, що сказав Віген Володимирович. Безумовно. Фінанси. Безумовно. Медицина – це фінанси. Як не крути. Тим більше сучасна, високотехнологічна медицина – це фінанси. З децентралізацією. Ви знаєте, так сталося, що ну, першу частину свого життя, скажімо, я займався більше в воєнній науці. В 91-му році був один з наймолодших докторів технічних наук по війній кібернетиці, професор системного аналізу. Але потім певний час, багато, я провів за кордоном як військовий дипломат. І от країни, де я був, це були Сполучені Штати і Швейцарія. Децентралізація, ви знаєте, що в окремих штатах Сполучених Америки, навіть свої законодавчі є в кожному штаті. Так. І вони різняться, кардинально різняться. І вони, і навіть поліція, коли пересікає межі одного штату в інший, там інші закони інколи діють. Не говорячи про Швейцарію. В Швейцарії взагалі 5 членів уряду і вся влада в кантонах. Президент Швейцарської конфедерації ніколи вам паспорта не видасть. Він не зможе, навіть якщо б хотів. Громада місцева дивиться на людину 5 років. Вирішить, чи давати, чи вона, не давати. Вона в Берн просто пише, знає мови, платить податки, чесна, порядна людина. Постав печатку і підпиши, дай йому паспорт на Швейцарської конфедерації. Тобто децентралізація повинна бути максимально по передачі внутрішніх функцій управління місцевим громадам. Взагалі демократія, ще Платон писав, демократія гарно працює, коли не більше 5000 громадян обирають. Вони прекрасно знають, хто п'є, хто не п'є, хто гарно працює, хто не гарно працює, у кого гарна освіта, у кого не гарна освіта. І демократія, вона може будуватися як піраміда, тільки знизу вверх. Представницька демократія наверху повинна враховувати, перш за все, якісний матеріал знизу. Навіть Британію візьміть. Маргарет Тетчер, вона десь 17 років працювала в маленькому графстві на округі, щоб отримати підтримку і зайти на національний рівень. У нас же часом на національному рівні з'являються люди, з вулиці приходять, яка запис в тебе взагалі активіст. Активіст або перша запис в трудовій книжці – міністр. І ми хочемо збудувати європейську демократію. Це неможливо, це нонсенс. Максимальна децентралізація, максимально передання можливих повноважень на містах,
але повинна бути повна виборність. Губернатора потрібно обирати. Вибачте мене. Яким чином можна з Києва призначити губернатора? Залишилося зараз. Ви знаєте, є професор Майерсон Чикаського університету. Він Нобелівський лауреат 2008 року в економіці. Він декілька разів приїжджав на наш Ялтинський форум в Київ. Я особисто з ним знайомий. Він казав, от дуалізм посади президента і прем'єра, який розриває вашу країну. А друге, він каже, я не розумію, як можуть губернатора призначати президент. Його хвилює тільки одне – голоси виборців. Але ж він не має підтримку еліт, фактично. Він часом приїжджає з іншої навіть області, з іншого регіону. Крім того, бюджет в Кабінеті міністрів знаходиться. І губернатор, він фактично тільки є представником президента, щоб на майбутніх виборах політична сила президента чи сам президент отримав голоси. Але він не дбає абсолютно про реальний розвиток, і в нього нема ресурсів, і в нього нема довіри. Ці речі треба ламати. Треба, якщо ми будуємо європейську демократію, то не треба винаходити трьохкольосний велосипед. Переведіть просто закони на українську мову і не видумуйте те, що налазить одно на інше. Децентралізацію у нас ніхто не проводив. У нас зараз, коли ми прийшли до територіальних громад, у нас законодавство не узгоджено в парламенті повністю. Величезні можуть бути проблеми передачі власності між старими адміністраціями і новими. Воно не прописано в законах. Взагалі, наше законодавство в Верховній Раді створюється таким чином сьогоднішній день, що є прогалини, в яких рівень корупції політичної, він просто зашкалює, тому що корупція, якщо в тебе є можливість відійти від покарання, діяти непрозоро, завжди люди будуть старатися максимальний зиск отримати з корупційних дій, тому що вони нічим не ризикують, по-перше. А по-друге, це набагато більш profitable, це прибутково, ніж від чесної діяльності. Обов'язково маю згадати і обов'язково маю у вас запитатися стосовно Донбасу, стосовно війни. Так. Ви професіонал в безпеці і в обороні. Ви профі. Однозначно. На вашу думку, чому після 7 років війни ми до цього часу не можемо ніяким чином підійти, не те, щоб вирішити, а підійти впритул до вирішення питань миру на Донбасі? Тому що всі три – виконуючий обов'язки президента, президент Порошенко і діючий президент Володимир Олександрович Зеленський – по-перше, вони не військові люди. По-друге, вони не оточили себе найближчим оточенням професіоналів військових. І, по-третє, вони, очевидно, так і не розуміють, що в війну гратися неможливо. Речі потрібно називати своїми іменами і професіоналів приводити до вищого воєнного керівництва, тому що війна має свої закони, які написані кров'ю століть. Перше, яким чином можна було в перші дні, коли почалось, не виконувати Конституцію 106 статтю, згідно з якою, якщо є загроза територіальної цілісності оборони, вводиться воєнний стан на території, де проводяться військові дії, вводиться часткова або повна мобілізація, створюється ставка Верховного командування. Чому Росія далі не пішла? Це не тому, що політичне керівництво придумало міф, що у нас не було армії. Так, вона була, безумовно, дуже спонівічена урядом Януковича. Але армія була. І у нас найбільша резервна армія в Центральній Східній Європі. 700 тисяч десь було. Взагалі, ви пам'ятаєте, що в 91-му році у нас було 1 200 000. Так. Але не було політичної волі. Зупинили ми навалу. Не політичне керівництво, а прості люди, які пішли, і втрати, які зазнав агресор, вони були несумісні з тим, щоб приховати від свого народу і не приховати сам факт війни. Я не говорю вже про Крим. Крим в перші 3-4 дні можна було привезти сюди і Аксьонова, і Константінова. Але треба було дати команду на це відповідним спеціальним підрозділам Служби безпеки і воєнної розвідки. Потім, якщо ви знаєте, зараз вже відомо, що директива, яка була російським військовим дана, якщо буде супротив, відступати. Але супротиву не було. І оце все привело до того, що ми маємо анексований Крим, ми маємо окуповані території, але зараз ми знову граємося. Ми застосовуємо Будапештський меморандум, згідно з яким в обмін на третю
в світі ядерну зброю, ми зміцнили оборону Сполучених Штатів так, як ніхто в світі її не зміцнював. Де наші дипломатичні ноти про те, що ми скликаємо консультації і вимагаємо, раз не спрацював текст меморандуму, а це міжнародний договір згідно Віденської конвенції, давайте його доповнювати новими параграфами і шукати механізм відновлення територіальної цілісності і суверенітету нашої держави. Тобто боягузтво, політична еліта оглядається на дзвінки з посольств західних, але західні посольства в Києві – це не уряди навіть там, де наші посли, які там виходять напряму, які спілкуються з спільнотою цих країн, називаючи речі своїми іменами. Якщо Будапештський меморандум зруйнований, яким чином ви далі проводите, будете нерозповсюдження ядерної зброї, режим запроваджувати? Що Північна Корея чи Іран віддасть за аркуш паперу ядерну зброю? Але треба наступальна дипломатія. Взагалі, ще раз повторюю, 4 елементи державної сили є. Це економіка, армія, дипломатія і інформаційна. До речі, інформаційна. З початком війни зруйнували систему державну інформування свого населення. Суспільне телебачення, яке це постворювало, це знову ж, вибачте, з точки зору воєнної людини, це нонсенс. Під час війни держава в руки це бере для того, щоб ворожа пропаганда не пропала, для того, щоб адекватно інформувати своє суспільство. Тому що підтримка суспільства під час війни – це величезна річ. Тобто оці всі елементи, вони не були виконані. І на кінець, Мінські угоди – це фактично угоди про капітуляцію. Там прописано, які ми повинні зробити речі, щоб капітулювати. Для того, щоб нам повернули пограбований, спонівичені території, де треба шукати десятки мільярдів, і вони будуть мати вето на наш курс розвитку в подальшому. Треба чесно сказати, ми не можемо контролювати і відповідати за ці території. Буде загарбник відповідати. Ми повинні все зробити для людей, які до нас приїжджають, наші громадяни, вони завжди наші громадяни, це наша територія. Але зараз, на цей час, треба війна – це війна. Треба називати речі своїми іменами. Ігорю Петровичу, ви багато їздите по країні, у вас багато інформації, і мені здається, одним з основних джерел інформації – це звернення і запитання людей зустрічі з людьми. Так. Про що зараз найбільше люди запитують у вас? Ви знаєте, люди настільки втомилися, вони вже зневірились, і ще в них синдром, все ж таки, давайте говорити відверто. Президент Порошенко фактично забезпечив 73% голосів проти себе. Навіть обраний президент, він говорив, що це голосували в основному не за мене, а проти. 73%. І, на жаль, люди ще чекали дива. Весь час чекають доброго царя, який прийде і все за них зробить. І зараз є певне ще якийсь синдром іде стосовно того, що популізм, вони повірили в казку, в популізм, і їм важко ще визнати, що вони помилились. Але я вважаю, я дуже оптимістично дивлюсь на наш прекрасний народ. Ви знаєте, не все можна прочитати в підручниках з історії і політології. Повинен нація і народ, а ми 30 років знову відновили свою незалежність, повинен мати щеплення від популізму. Ми отримали щеплення від популізму. Тому я абсолютно вірю, що консервативна ідея, неоконсервативна, конституційної демократії, вона якраз зараз, вона приходить, люди з надією дивляться на те, що професіонали повинні прийти до влади, професіонали, не популісти, не запис професія активіст, чи на грантах я навчився, як там вони живуть в тих країнах. Треба будувати згідно з нашими історичними традиціями, з історичним досвідом, з конкретною історією з народом і в кінці кінців. Не воювати з історією, а створювати майбутню історію величної лідера Європи. Ми можемо бути першою європейською країною по наших ресурсах. А ми в це віримо? Я в це вірю абсолютно. І люди вірять. У нас дуже оптимістичний народ. Але на сьогоднішній день треба захистити цей народ. Людський капітал – це головне. Треба створювати робочі міста. Треба створювати секторальні програми відновлення нашої індустрії. Літакобудування, ракетобудування, суднобудування. Нужно допомагати нашим фермерам для того, щоб була глибока переробка продукції. Хочуть у нас купувати
екологічно прекрасні, чисті продукти. Давайте ставте тут макаронну фабрику, привозьте, ми будемо макарони вам робити тут, а не закуповуйте сирець. Це нормальний державний протекціонізм. І люди вірять. То, що відбувається, ну, є питання, припустимо, в об'єднана гірно-хімічна компанія по виробництву титана. От зараз виставили за 3,7 мільярда гривень. 3,7 мільярда гривень – це яхта. Це яхта океанська для багатіїв. А цей найбільший в Європі виробник титану і ще й, крім того, цирконію. Цирконій, до речі, це оболочка до ядерних зарядів. Це фантастичні багатства наші. Входить ця компанія в сотню найбільших платників податків в країні. Вона сама, ці 3,7 мільярда, це десь прибуток їй за 2 роки. І ми це виставляємо, а де в нас буде ракетобудування, літакобудування. Боїнг стоїть в 5 років в черзі за цією продукцією. Чи розпродаж землі. Підготували ми. Ми створили земельний банк. Ми створили, що українець хоче купити, він бере на 30 років під 1% кредити і купує собі землю, займається фермерським господарством. Він не хоче далі займатися, він по ринковій ціні в цей банк продасть знову цю землю, а як буде час, захочуть його діти, вони знову візьмуть. Але українці, ми не можемо продати свою землю іноземцям. Зараз шалений дефіцит продуктів в світі. Зараз питання на рівні ООН стоїть про те, що мільйони гинуть від голоду. І ми відразу віддаємо, причому корисні копалини під цією землею. Ми одна з найбагатіших країн в Європі. В світі займаємо лідеруючі позиції. Для цього потрібно, щоб професіонали прийшли до влади, які приходять в політику тільки тоді, коли у них є біографія, у них є професія, де вони вже довели, що вони щось можуть. Популізм і політиканство може ще раз привести до втрати нашої незалежності. Може зруйнувати. Я тут з вами абсолютно погоджуюсь. Євгене Володимировичу, якщо говорити про кадровий потенціал, сила і честь тут, в Вінниці, осередок Вінницький, це дуже, по-перше, серйозні зобов'язання, вимоги і дуже високий рівень. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні в вашій команді тут на Вінниччині? Спасибо за вопрос. Дело в том, что мы такая молодая команда, скажем так. Даже сегодня у нас получается как годовщина, как мы провели первую областную конференцию. До этого практически у нас в партии было 2-3 человека. На сегодня мы участвовали в местных выборах, 650 кандидатов выдвигали в депутаты. У нас на сегодня на Винничине 51 депутат. Мы представлены 12 ОТГ. У нас один голова ОТГ, это Алькополь. И мы представлены в 3 районных радах. Я считаю, в принципе, это не маленькое достижение за такой короткий промежуток времени. По отношению второго вопроса. Я очень горд, что именно под руководством Игоря Петровича именно собираются, скажем так, вот это тот средний класс, о котором мы говорим. Я этим очень горжусь. Почему? Потому что у нас в команде, во-первых, очень мощный, скажем так, аграрный, скажем так, корпус, фермерский корпус, даже так назовем. У нас очень много из преподавательского состава, это преподаватели вузов, профессора, заведующие кафедр разных наших вузов винницких. У нас очень много, скажем так, в команде врачей, социальных сотрудников. Много у нас есть ветеранов вооруженных сил, ветеранов Министерства внутренних дел и ветераны, скажем, правоохранных, скажем так, органов. Да. У нас є умовності, і ми маємо їх дотримуватися. Тому, можливо, декілька слів на завершення. Дуже коротко, основні тези. Декілька слів на завершення нашим шановним вінничанам. Ну, по-перше, я дуже вдячний моїм дорогим рідним вінничанам за те, що так гостинно приймають. Це моя рідна земля. Рід Смішків, він походить з братського воєводства, з Поділля. Мій батько Петро Іванович похований в Вінниці на старому кладовищі. І це моя рідна земля. Ми надзвичайно багаті, ми трудолюбиві. По всьому світі, багато коли я працював, я бачив, яких висот наші люди досягають на чужбині, навіть коли вони їдуть.
Але ми повинні зробити, щоб вони, принаймні більшість з них, повернулись знову. Ми повинні захистити саме дороге, що в нас є. Це людський потенціал. Для цього потрібні професіонали і патріоти прийти до влади. Дякую вам. Ще раз нагадаю, Ігор Петрович Смишко, голова партії «Сила і честь», і Віген Володимирович Товмасян, очільник Вінницького обласного осередку партії «Сила і честь», сьогодні були гостями проєкту «На часі». Панове, щиро дякую вам. Я не ставлю крапку, я ставлю три крапки. Ми обов'язково ще побачимося з вами на каналі «Віта» в проєкті «На часі». Ну і, звісно, тоді ми зможемо більш поговорити і більше отримати відповіді на свої запитання.